зізнаюся, що часом я думаю, що, напевне, що і після смерті я би любив тих, кого я любив в житті. Я часом, напевне, кожен з нас уявляє, як би намагався з того світу, якби мав можливість допомогти тим рідним, котрі залишилися тут, на тій землі. Ну, але це таке земне, то таке дуже земне. Ми не знаємо, як буде там. Що було в ньому більше? Батька, лікаря, політика, мислителя, друга, мандрівника, різдвяра чи пасічника, столяра, садівника, хіміка чи фізика? У нього виходило все, за що він не брався. І головне, що об'єднувало усі його заняття та стосунки, було невичерпне джерело любові, з якою він підходив до будь-якої справи. Нею він дуже вправно змастив весь механізм свого життя. У нього вистачило її на нас з вами усіх. І він жив для того, щоб ми з вами усі були кращими. Коли я роздам всі маєтки свої, коли віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується, і трошки далі, а тепер залишається віра, надія, любов. Любов роздається зовсім інакше, ніж гроші. Не тільки тому, що роздаваних грошей убуває, а роздаваної любові прибуває. Коли ми гроші даємо, наша зичливість є більшою, коли не вимагаємо повернення. В той же час не можна насправді давати любові, якщо не будемо зичливо чекати, що той, кому даємо, сам буде любовчиним. Гроші приходять тому, хто їх отримує, але покидають того, хто дає. Любов вже росте, коли той, хто її дає, вимагає, аби давав її і той, хто приймає. Той же, хто любов приймає, тоді починає її тільки мати, коли її дає. Людина кожна має свою самодостатність. І любиш тільки її, взагалі-то. Але в її самодостатності. То значить, ту людину можна любити в тій самодостатності, когось іншого можна любити в іншій самодостатності, але одна другу не замінять. Я, наприклад, не приймаю Бога караючого. Караємо себе ми самі, а не Бог. То проблема людської свободи. Бо якби Господь не
подарував людині свободи, вільної волі, людина просто виконувала те, що він сказав, був би робот собі такий, який був би запрограмований на добро, і було б тільки одне добро. Бог створив людину так, по власному образу і подобію. Людина має свободу вибору. Бог дав кожному з нас право вибирати аж до заперечення самого Господа Бога. Але для того, щоб потім спитати, що ти робиш.